Доброго дня! Зараз ми з вами розглянемо ось цю модельку 0631. Вона буває, як бачите, у різних кольорах. Ця моделька йде від 26 по 31, від 32 по 35. Там, відповідно, чуть більша ціна йде. Зараз ми з вами розглянемо ось такий ситець. Колір. Він використовується у багатьох моделях. Це ситець іде шкіра. Це іде, як бачите, це шкіра. Це не нубук, це шкіра. Ось такі гарненькі, акуратні туфельки такого яскравого кольору. Вони підходять під будь-що для вашої дитинки. Так, всередині теж іде повністю натуральна шкіра, супінатор. Як бачите, заднічок отак зроблений. Цю пряжечку можна відчепити, якщо туфельки вже якраз на вашу дитину, не будуть вони шльопати. Каблучок. Підошва тут, дивимось, теж іде теп. Всередині ось там вже використовується такий текстиль, щоб ніжка не потіла. Ось такий декор, бантик. Він теж йде із шкіри білої лакованої і ситця. Тут такі у нас камінчики. Ось тут каблучок такий. Заднік іде жорсткий. Жорсткість іде ось сюди. Тверденький, зручний. Зручне взуття для кожного дня. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте, будь ласка, лайк і підписуйтесь на мій канал.